Козаки Поділля одразу пристали на пропозицію допомогти військовим. Кажуть, мають чималий досвід волонтерських акцій. Це черговий такий благодійний концерт для цих святих людей, які оберігають нашу державу і нас. Все найкраще, що є в репертуарі козаків Поділля, ми покажемо. Саме емоційне, саме ніжне, саме бойове. Козаками Поділля нас об'єднує вже довга така тривалі дружні стосунки. Вони приймають активну участь у заходах, які присвячені і Збройним силам, а також дають благодійні концерти в госпіталі, де безпосередньо перед військовослужбовцями, які проходять нас лікування. Нині Хмельницький військовий госпіталь розрахований на 200 хворих. За час проведення антитерористичної операції у ньому проліковано 1500 поранених атовців. Встановлення у медзакладі ліфту – це нагальна потреба і реальна нині допомога солдатам. Тож кошти, вилучені за квитки на найближчий концерт академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», підуть на встановлення медичного ліфту у Хмельницькому військовому шпиталі. Я вас всіх отже запрошую, всіх і хмельничан, як кажуть, простих хмельничан, і патріотів, звичайно. Ми любимо нашу Україну, ми любимо наших вояків, наших прекрасних хлопців. Приходьте, разом підтримаємо їх. Благодійний концерт академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» відбудеться 10 квітня о 18:30. Квитки у касі філармонії. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.